Грузовий електротрицикл не за всі гроші світу. 12 великі колеса, такі величезні фари у нас. Борти всі відкриваються, піднімаються. 72 вольти, 52 ампер години. Двигун у нас 1200 Вт, через такий великий редуктор іде. І ще одне, в редукторі потрібно міняти масло. Не забувайте про це. Купили, проїхали 100 км, поміняли масло. Все, поставили, дивіться, всі борти відкриваються, всі три борти відкриваються. Ось тут у нас є ще така сідушечка для заднього пасажира. Чик, відкидається ось так, пах, все, може собі сісти і їхати. Дуже м'ягесенька підвісочка. Бачите, тільки одною рукою воно вже, пробивається. Все, гарний електротрицикл для ваших потреб.